багато снігу випало в Стрийському парку. На деревах, на стежках, на руїнах замку. Не, в парку теж сніг чистять. Перегони тракторів в Стрийському парку у Львові можна спостерігати. Цікаво. Бачите, менший тракторець намагається догнати більшого. Це, напевно, голова чоловіка. В минулій серії ми бачили голову жінки. Десь має бути і голова чоловіка, раз і голова жінки. Правда, правда. Джерело. Що я скажу про воду? Там написано, що її пити не можна. Але насправді кожен сам вирішує для себе, пити цю воду чи не пити. Все залежить, чого більше боїтеся. Померти від спраги, чи померти після того, як випили цієї води. Як кажеться, ось снігу білого насипала зима. Лавочки присипані. Земля. Алейки. Ну,
екзотичні рослинки під снігом. До речі, тут росла влітку агава. Точно росла, але зараз я її не бачу. Ну, нам було б цікаво її побачити під снігом, але її не видно. Хто радіє снігу, це собачки. Ян Кілінський, екзоти, вулиця Стрийська далі, будинок на вулиці Стрийській, там далі оглядове колесо, його не дуже добре видно, через пасмурну погоду, качки, голуби, все як має бути в порядному парку. Слава Богу, лебедя нема, відлетів лебідь. З озера теж лебедів забрали, і слава Богу. Озеро підмерзає. Давайте подивимося на сніговика. Потужний сніговик встановлений. Лавки засипало снігом.